Ізраїль атакував ракетами велику авіабазу Шайрат у сирійській провінції Хомс. В результаті удару двоє військових загинули, ще троє зазнали поранень. За інформацією військових джерел, під удар потрапила злітно-посадкова смуга авіабази, яку останнім часом використовували іранські військово-повітряні сили. Зазначається також і те, що злітно-посадкова смуга, підземні споруди в Шайраті, включаючи укриття для літаків, останні 3 роки активно використовувалися і розбудовувалися російськими військовими.